щас, якраз дарунчики тобі щас зроблю, а потім оладки накалампусяю. І сметанки холодної з погріба, пожалуйста. Так а як же ж без сметанки, синочок? А не злипнеться у нього оладки після дарунчиків, та ще й зі сметанкою, а? Вася, спокойся, бо я тебе вспокою. Хай дитина від'їдається у мамки. Диви, прийшло он, суповий набор, худе і страшне. Я уверена, що ця сікілявка малолітня Маруська його голодом морила. Та так заморило, що сил немає сраку від дивана відірвати. Я переконаний, що Маруська не просто так його пиляла. Ти тільки поглянь на це ледащо. Чого зразу ледащо? Тобі що повилазило, лежить дитинка, страждає, да, синок? Да, мам. Я можу дуже швидко припинити ці страждання. Це плю ремня! Так попробуй мені його пальцем тронуть! Я твоїм же ремнем тебе так от шмагаю! Ти в мене рік на сраку не сядеш! Ой, я щось не зрозумів. Ти раніше сама його сварила, а тепер захищаєш! Сварила, бо дурна була! Це ж він із-за Маруськи такий став, із-за галапинди тієї. Лахудра рижа. О, ну нічого, нічого. Мамкіна любов знову зробить з тебе людину. Або тюленя! А ну рот закрить, ти що таке? Пішов вон отсюда! Максимка! Що? Мадамок на сайті знайомств дивишся? Правильно, правильно. Давно пора вужика вигуляти. А то засидівся в своїй норці. Які мадамки? Я шукаю психотерапевта. Мені потрібна допомога спеціаліста, бо я не можу вже від того депресняка. Самі знаєте, через кого. Так що ж ти до мене не зайшов? У мене б на дворику під півлітру ліків посиділи, поговорили, як рукою б зняло. Вась, після твого лікування не тільки душа, ще й голова болить. На. Я їду до справжнього спеціаліста. Звіздануться, туфлі гнуться. Що ти таке удумав? Ці твої мозгоправи, вони ж ті шарлатани. Так, вони загіпнотизують, мозги тобі задурять, чи заставлять цей дома на них переписати. О. Я їду і не обговорюються. Ні, Максимка, звісно, якщо рішив, то їдь. То косниться мені сьогодні сон, що йду я по дорозі в білому платі і дивлюся, кіцька з собаки за кусок сирого м'яса б'ються. І головне, ця кіцька лапкою по морді песика так на-на-на. А він злякався, в куточок забився, таке злякане, обкакане. І срака така, гола лиса. Я взяла ту кіцьку, шубовснула, врятувала тебе від неї. Не розумію, до чого тут це? Чудний, як двері. Ти ж знаєш, що мені всігда віщі сни сняться. О. Получається, що цей мозгоправ – це ця кіцька, а ти – песик. Так що я їду з тобою все проконтролювати. Клянусь своєю красотою. Так, і це не обговорюється. Пункт. Крапка. О, слухай сюди, Самоделкін. Значить, я. Зараз їду вместе з Максимкою в Київ, щоб все проконтролювати до цього спеціаліста, щоб вона не оставила його з голою сракою. А ти остаєшся на хазяйстві. Дивися за дітьми. Не матюкайся при Василинці. Дивися, щоб Тарасик пальчиками в рот не ліз. І не надо, Васечка, учить його пукати, як ти робив це з Назаркою на озері. Я показував сину принцип роботи джакузі. Я тут тобі список приготовила. Так, по мілочі, нічого страшного. Значить, постираєш, поперебираєш, погладиш, їсти приготовиш. Потім прополоть город, нарвати вишні, перебрати вишні і повиколупувати от кісточок, поставити на варення. Ясно? Ти що на год їдеш? Не дождешся! Я так, Васечка, між прочим, кожен день стою в позі п'ючого оленя. Нічого не вмерла і з тобою нічого не случиться. Так що давай, вперед із пісні. А може твій лінтяю цей тюлень лінивий підключиться до цього списка, а? Не сміть мені трогати Назарчика. Хай дитина віддихає, відпочиває, приходить до тями після глибокої сімейної драми. У мене он мотоцикл зламався, оце драма. Знаєш, як паршиво на душе. Я скажу один раз і навіть не буду повишати голос. Но якщо к моєму приходу ти не зробиш все по списку, то ти будеш виглядіти приблизительно, як твій мотоцикл. Це ясно? Ня. Руль мені новий в Києві купи! Ой, та хорошо! Хоч зекономимо на доставці! Да, да. Васечка! А? А скажи руль! Руль! Ти усатий с руль! Я нормально! Кабзда.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, схилилися до копки. Вань, от скажи, будь ласка, що не можна було заїхати на автомобільний ринок після сеансу? Вже запізнюю. Максимка, ти що маленький? Хто їздить на базар після обіду? Якби ми приїхали після обіду, я би от эту віч і от эту віч замечательну собі не купила. А так в прямому смислі урвала, прям урвала. А я бачу. А ти можеш не махати цим кермом перед моїм обличчям? Чого ти його в багажник не поклала? Та якось затуркалася, ти сказав бігом. Зараз я положу на подержи фару. Зараз, одну секундочку. Обережно. Так, обережно, так. Да. Я поняла. Що случилось? Тобі що повилазило? Ти що не бачиш, що тут люди їздять? А? Нема ума, строй дома! Перепрошую, але ж це ви. Що ти перепрошуєш? Я тут сельта мертала, там не зайшла. Хто тобі розрішав вікна закривати? Я з тобою ще не договорила, ти обіжана з гранати. Не вмієш їздити? Вообще, сожги свої права, лучше з'їзд. Подиви на неї. Вони роздають права, а вони самі їздити не можуть. Очі пістижі своїми очками прикриває! Шановна, але ж ніхто не постраждав? Давайте спокійно розійдемось по своїх справах. Що? На все добре. Я ще не договорила! Чучундра! Ні, Максимка, ну ти бачив, як я нагле? Я прямо зараз бачу. Мало того, що ми самі винні, так ти ще не кричала на людину. До свідання! Попробуй мені його пальцем тронуть! Я твоїм же ремнем тебе так от шмагаю! Ти в мене рік на сраку не сядеш! Ти гімно не роздавлене! Я б тобі ремня дав, якби не Люба! Так Люби немає. Ось він! Ремінь мого діда, сімейна реліквія. Всі його боялись, як грому. Тільки бачили, одразу ставали шовковими. Діє! Час Назарчику з ним ознайомитись. Ну, хоч в чомусь діда переріс. От, треба швидше вихованням займатися, бо довго я так не витримаю. Ти ще коротше плаття не могла одіти так, щоб гланди було видно, щоб наверняка. Будь ласка, ти можеш не кричати, мені соромно за тебе. Можна подумати, не скажу більше ні слова, все. А вони були рвані. Ай-яй-яй-яй, Дімочка, тобі не стидно людей обманювати? Твоя мамка взагалі знає, чим ти займаєшся? Ай-яй-яй-яй. Я, між іншим, там же не працюю. Завдяки вам. Та не розстраюйся, знайдеш собі нову роботу і все буде. Хорошо, Дімочка. Ні, Максимка, ну ти бачив? Київ – це величезне село. Не одної незнайомої морди. А? Уйшов. Зачекайте, будь ласка. Ви як з ліфта будете виходити, внімательно по сторонам дивіться, щоб більше нікого не збити. Дякую за пораду, прийму до уваги. А ви теж до психолога їдете? Це ви мені? Ну, а кому? В цьому ліфті є тільки одна людина, якій не мішало би кукушку подлічити. Згодна з вами. А ви? Ми взагалі вважаємо, що всі психологи – шарлатани. Да, Максимка? Я взагалі-то з тобою розговорюю. А? Ви до мене? Ну, а до кого? А чого це ти за мною новий?
Я її не знаю. Їхав через авторинок, попросила підкинути і ось. Ну, взагалі-то я тут і я все чую. О, а ось і мій поверх. Максимка, ти ж казав, нам на 15-й треба, ізвиняюсь. Все, Люб, на цьому наші стежки розходяться. Максимка, ти що обідився на мене із-за тої пришелепкуватої? Ну, взагалі-то я теж на тебе обідилась, міг би мене і підтримати. Нащо я тебе взагалі з собою взяв? Будь ласка, давай зустрінемось через годину. Дай час. Максимка! Максимка, відкрий двері! Максимка, вона тобі зараз такого вуха поналиває! В житті не одмиється! Помни про сони кошку! Максимка, відкрий двері! Я повинна все контролювати! Та відчепись від мене! Скажіть, будь ласка, у вас двері на ключ зачиняються? Зачиняються. Добрий день. Добрий день. Проходьте. Ага. А ви зараз маєте трохи інший вигляд, ніж... Давайте знайомитися. Ага. Мене звати Марія, і я буду вашим психотерапевтом. Можна просто Маша. Маша. Яка іронія. Я тут саме через Машу. Ну, а мене звати... Максимка! Тебе ще не загіпнотизували? Подай голос! Якась навіжена. Причепилася і не відстає. Давайте спробуємо не звертати уваги. Давайте спробуємо. Ну, як ви зрозуміли, мене звати Максимка. Ну, тобто Максим. Слухайте, а ваш аромат, це ж черрі ваніла? Розумієтесь на парфуми? Моя колишня дружина, Маша, таким самим користувалася. А як ви ставитеся до французів? Я? Максимка, відкрий двері, я ж не відстану! Максимка! А ну прикрашай мене, ні! Так, на чому ми зупинилися? Мене звати Максим. Я тут через колишню дружину, теж Машу. Ну, і я не знаю, як жити далі. Та що ж ти хочеш? А психотерапевт тут приймає. Я перепрошую. Добрий день. Добрий день. Вибачте, будь ласка, вона мене змусила. Спасибо тобі, Дімочка. Свободен. Так а я не поняла. А де доктор? Бать, ти мені телек загорожуєш. Да? Синок, а ти нічого часом не потеряв, а? О, дивись, воно лежить таке маленьке, таке смердюче, таке брудненьке, бач? Що, бать? Совість твоя! А ну дупу від дивану відірвав і бігом до роботи! Взагалі-то мені мамка сказала, щоб я відпочивав. Так що вибачай. Ну, не хочеш по-хорошому, буде по-дідовому, а? Це що, той самий? Я тобі зараз устрою віддих. А! Тільки не дідовий ремінь! Бать, я все зроблю! Отже, ви знайомі. Так, це моя подруга Люба. Любаня! Маша. Очень приятно, очень приятно. Любань, ти залишаєшся за умову, якщо будеш мовчати. Та я взагалі не пікну слова, не скажу, буду як риба об льод, глуха і німа. Ви взагалі ділайте свої діла, як будто мене тут нема. Гаразд, може присядете? Ні-ні, спасіба, я постою. Гаразд. Отже, ми закінчили на тому, що від вас пішла ваша дружина. Теж Маша. Колишня! Колишня дружина! І скажіть мені, пожалуйста, ну як можна було проміняти от эту вкусну булочку, от этот український пончик на сухий французький курасан? Я не понимаю! Все. Мовчу. Продовжуйте. Ми багато років були разом, багато випробувань пройшли. Окрім одного, стосунки на відстані. Це, напевно, я винен. Максимка! Я тобі вже 150 раз говорила! Сучка не захоче,
Кобель не вскоче! Навіщо ви взяли мою сумку? Ой, а мені так понравилося! А де ви брали? Поставте, будь ласка, на місце. А. Послухайте, я не можу працювати в таких умовах. Подивіться на цю фіфу городську! Я не можу, я вмираю! Я, між прочим, дорога моя, коли гаро цапаю, мені не один комар не заважає! Я навіть успіваю проконтролювати з утра свого Ваську, чоловіка, щоб воно з утра не дербелизнуло і не було вже синім, як ізолента! От це я називаю концентрація, а не то, що некоторі! У вас класична дезадаптивна схема поведінки з конкретним профілем – самопожертва. Ви зосереджені на задоволенні не своїх потреб, а інших, всіх, хто вас оточує. От, наприклад, візьмемо вашого друга Максима. Дорослий, самостійний чоловік, який сам має приймати рішення і нести за них відповідальність. Але ж ні, ви чомусь поїхали разом із ним. А все чому? Тому що, знову ж таки, самопожертва. Ви думаєте, хто, як не я, врятує його від психотерапевта-шарлатана? Та-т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 а, як трендичиха на базарі. Ти що думаєш, тут сказала умні слова, і я тебе не поняла? Ти щоб понімала, я з ним поїхала, тому що я за нього переживаю. Ви хочете про це поговорити? Ой, не надо, не надо! На мене оті ваші ля-ля-патя, вони вообще не дійствують! Як же ж мені больно от це все переживати? Вона ж мені така рідненька була. Вона мені як сестричка, понімаєте? А вона так взяла і поступила. Як? Скажи мені, як можна було кинути чоловіка з дитиною? А я оце її оце учила, як яєчки треба протирати, як тортики пекти. Ой, а яка вона була смішна, коли я курям голови рубала. Вона оце так стала, таке перелякане, оченятки вирячить, така смішна, така хальося. Машка коза драна! Я щас не про вас, я про ту Машку козу! Вона ж больно зробила не тільки Максимки, вона ж мені больно зробила. Ну зачем вона так поступила? І оце з цим Максимки треба якось оте впоратися, щоб йти далі, понімаєте? Поможіть йому, пожалуйста. Ви ж бачите, як йому погано. Дивіться, Любов, мені здається, допомога потрібна вам, а не Максиму. Що? Та я хоча пір'я в роті не поросло мені таке говорити, сікілявка ти малолітня! Мені, Любані, помощь треба! Та я сама кому хочеш поможу! Так що не треба мені на того самого! І отакі ваші розговори на мене вообще не дійствують! Тоже мені психічка! Все? Все. Час нашого сеансу закінчений. До побачення. Стривайте. По-перше, ви друга Маша, яка каже мені «до побачення», а по-друге, ну як так? У мене проблема, ми навіть не поговорили. За вас це зробила ваша подруга. Вибачте, у мене наступний пацієнт. Тоді давайте одразу домовимось про наступне побачення. Сеанс! Я хотів сказати сеанс. Максиме, я буду з вами відвертою. Вам не потрібно витрачати кошти на розмови з психотерапевтом. Ви здорові. З вами все добре. Просто пройде трошки часу, і ви будете знову готові до стосунків. То, може, ви мені якось допоможете з цим? Як спеціаліст? Максиме, мій розклад розписаний на півроку вперед. Я можу порадити вам іншого психотерапевта. Спасибо! Не надо! Обійдемося без тебе, шарлатанка! Максимка, пішли, ми уходимо! Вибачте. На все добре. До побачення! Ти що робиш? Люба, ну, діти вдома, давай пізніше. Люба, Люба. Зараза заїла. Максимка, диви, я в неї блокнот з тим взяла, щоб почитати, хто вона, що вона. Ну тут і читати не треба нічого. Все ж ясно, що вона шарлатанка. Я правильно кажу? Правильно. Тільки не ти кажеш правильно, а психотерапевтка. Ти своїм життям не займаєшся, а в чуже лізеш. Люб, через тебе я втратив класного спеціаліста, який мені дуже сподобався. Ой, не надо ля-ля! Бачила, як ти дивився на цього спеціаліста, аж слюні по морді текли. Правильно Вася каже, що вужика треба вигулювати. Нікого мені не потрібно вигулювати. Просто... Та ну тебе! Максимка, ну я ж за тебе переживаю, дурне, ну що ти зразу обіжаєшся? Дам, король, туз і шістерки на погони. Учись, соплячка, поки я живий. Сам ти соплячка. Ти чого всівся? Там по списку ще прибирання є. Ага, лечу. Бать, ти щось загубив? Ні, просто дивлюсь, чи все на своїх місцях лежить.
Та ладно, ти цей... Ремінь діда не бачив? Загубив! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А ти в хаті поприбирай, може знайдеш? Все, батя, панщина відміняється. Гниляка повзуча. Та я тобі... Алло, мам? Здавай. Сам здавай. Добре. Ми знімаємо маленьку квартиру. Діти, дружина, батьки. Взагалі немає особистого простору. Тільки зайдеш в туалет, і вже хтось ломиться. Тільки тут у вас я відчуваю спокій. Ви мені збрехали? Я хочу дізнатися, чому. Вийдіть, будь ласка, в мене сеанс. Ні, я буду стояти тут, поки не почую, чому насправді ви не хочете бути моїм терапевтом. Та йду вже. Я прочитав в вашому блокноті, що у вас немає записів на півроку вперед. Ви мені збрехали, Маша. Максиме, а яким чином блокнот опинився у вас? Ну, я його знайшов в коридорі. Напевно, випав із сумки. Або його поцупила ваша подруга. Ну, це так, неважливо, припущення. Хочете правду? А вона полягає в тому, що професійна етика забороняє працювати з пацієнтами, які відчувають романтичний потяг до свого психотерапевта. Це просто буде неефективно. Який ще романтичний потяг? Немає у мене ніякого романтичного потягу. Що ви взяли? Та ви мені взагалі не подобаєтесь. В сенсі, подобаєтеся, але тільки як спеціаліст. Коротше, я вам обіцяю не виявляти жодного романтичного... Ну, то просто аромат навів спогади про колишню і все. Ну, гаразд. З цим розібралася. А як щодо вашої подруги? Я не зможу працювати, якщо нам завжди заважатимуть. Я вам обіцяю, вона більше ніколи... Ой, та кому ти здалося? Нормальний психотерапевт не буде носити фамілію Гончар! Можливо, онлайн-сеанси? Можливо. На все добре. Угу. Дякую. Ну, Господи, поможи. Ну, ніби все. Точно ж, люстру протерти. Ну все, ховайтесь, бджоли, у вулик. Синок. Фу! Бать, не лякав до смерті, що ти тут робиш? Може, допоможеш батькові уборочку закінчити, а? Ні. Ну, а якщо я очень-очень попросив? Бать, не заважай, не бачиш, я шпіляю? Звісно, звісно. Може, тобі щось... Вкусненького принести. Ага, якраз думав попросить. Принеси, пожалуйста. Ну, а на що ж просить? Бабка тобі завжди готова сладенько виписати. Бать, не надо. Ти ж гімноти на ці ділки! Собака ти сутула, коняка ти не брита, на дитину руку піднімать! Любонька, помідорка моя, а чого сюди так раненько вернулась? А просто скучила за тобою, Васечка! Любка, пожалуйста, я просто шукала... Ну що ж, сподіваюся, що тепер нам ніхто і нічого не завадить. Будьте впевнені. До речі, я сам, коли вперше побачив своїх сусідів, був в шоці. Але насправді вони адекватні люди. Макс, тобі гній треба, недорого, а? Не треба. Точно? Дуже качественно, аж очі вийде. Та що я кажу, сам понюхай. Будь ласка, давай пізніше. У мене сеанс психотерапії. Бабки страшенні дерети, а толку ноль. Я ж для неї все роблю, а вона мене ремнем, як хлопчиську маленького відгамселила. Ну хіба так можна ділити, а?
Я ж людина тонкої душевної організації. Кстати, вам гної не треба, недорого. Дякую.